Працювати працюють, а грошей не мають. Саме так вже понад два місяці виглядає життя лікарів Чернівецької обласної психіатричної лікарні. Люди бідкаються, адже останній раз отримували кошти ще на початку осені. Чи отримують медики гроші напередодні новорічних свят, дізнавалася Льона Рудніцька. Нестабільні виплати і довготривалі затримки заробітної плати – все це стало звичною справою для фахівців Чернівецької обласної психіатричної лікарні. Пані Анна вже багато років працює у медустанові. Жінка розповідає, жити понад два місяці без жодної копійки в кишені їй та колегам дуже важко. У нас така дуже складна ситуація. Ми вже від жовтня, считайте, жовтень-листопад, і вже почався грудень, ми не отримуємо зарплату. Нам можуть кинути 1000, можуть кинути 500, можуть кинути 800. Толком ніхто не знає, коли будуть гроші. А як можна вижити? Об'ясніть нам, комунальні заплатити, їсти купити, у кого є по троє дітей, я взагалі не уявляю, як можна. Всі працівники лікарні зарплату не бачили вже давно. Проте розповісти про свою біду наважились лише деякі з них. Все через те, що окрім затримки коштів, фахівцям заборонили казати про існуючу проблему. Не дозволяють вийти, поскаржитися, тому що сказали, що вплоть до увольнення. Напередодні новорічних свят медикам доводиться сидіти без грошей, адже жодні телефонні розмови з Національною службою здоров'я України, звернення до депутатів, діалоги з керівництвом не вирішили проблему, кажуть працівники лікарні. Чому? Чому людина, котра живе в Україні, не має права добитися чогось свого? Я цього також не розумію. За що? З тобою ніхто не хоче спілкуватися. Нас не приймають за людей, але зато з нас вимагають, щоб ми виконували свої зобов'язання. Це вже третій місяць нічого. 2400 і 1000, що це гроші? Це не гроші. Газ подорожав, світло подорожало, комунальні треба платити. Нема за що, ну нема. За словами виконуючого обов'язків генерального директора Чернівецької обласної психіатричної лікарні, навесні медустанова розпочала свою співпрацю з Національною службою здоров'я України. І саме з того моменту надходження коштів перетворилося в болюче питання. Згідно договорами з НЦЗУ, ми отримуємо орієнтовно 3,1 мільйона гривень щомісячно. Тільки на заробітну плату у нас уходить 4,5 мільйона гривень. Ми, звичайно, не сиділи, склавши руки, ми підписали перехідне фінансування, за яким додатково ми затягнули 8 мільйонів гривень до нашого закладу. Андрій Піт запевняє, як тільки до лікарні надійде фінансування, всі працівники отримують свої кошти. Ми на даний момент очікуємо перехідне фінансування за жовтень місяць, ми його ще не отримали. Як тільки ми отримуємо ці кошти, ми закриємо заборгованість за жовтень місяць. А поки працівникам Чернівецької обласної психіатричної лікарні доведеться лише чекати і сподіватися на те, що незабаром держава виділить потрібні кошти. Альона Рудніцька, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.